Доброго дня, шановні колеги. Наш курс включає інформацію щодо оцінки невизначеності вимірювань, яка описується в різних міжнародних документах. Хочу зауважити, що ця тема достатньо складна. І тому наш курс, він в основному вводить в поняття невизначеності вимірювань, він знайомить вас з концепцією невизначеності вимірювань і також знайде інформацію про те, яким чином визначити, оцінити, розрахувати невизначеність вимірювань. Для того, щоб ви краще могли зрозуміти дану тему, ми додаємо до цього курсу методичні матеріали, які є теоретичною базою, в якому розкриваються всі підходи до оцінки невизначеності вимірювань. Ми надаємо також практичні приклади, які реалізують певну оцінку досліджень. Ми також надаємо практичні приклади оцінки невизначеності вимірювань. І ще ми надаємо автоматизовану систему, яка дуже і спростить, і пришвидшить цей процес. Щодо концепції невизначеності. Невизначеність вимірювань є загальноприйнятою на міжнародному рівні кількісною оцінкою якості вимірювань. В різних міжнародних документах щодо акредитації медичних лабораторій визначається вимога про те, що кожна медична лабораторія, яка проводить вимірювання, повинна обов'язково оцінювати якість вимірювань через невизначеність вимірювань. Коли нам потрібна була інформація щодо визначення точності вимірювань, ми визначали це за допомогою похибки, яка визначалась як різниця між виміреним значенням та істинним значенням. І як ви бачите на слайді, дельта чи похибка, вона дорівнює х вимірене мінус х дійсне чи істинне. Але треба зауважити, що дійсне або істинне значення нам точно невідомо. Тому в концепції невизначеності ми використовуємо не само справжнє чи істинне значення вимірюваної величини, як це ми робимо в похибці, а ми передбачаємо, що є цілий ряд можливих реалізацій значень величини, і тому ми повинні знайти зону, в якій з певним ступенем довіри буде знайдено шукане значення величини. Дійсні чи справжні властивості об'єкту можуть бути визначені за допомогою проведення певних вимірювань чи випробувань. Але треба сказати, що будь-яке вимірювання чи будь-яке випробування не є досконалим. Чому? Ну, на це є різні причини. По-перше, це неповна інформація про вимірювану величину. По-друге, це неоднорідність і нестабільність об'єкту контролю. По-третє, це недосконалість методів вимірювання та засобів вимірювання та самого вимірювального та випробувального обладнання. І також це може бути і вплив навколишнього середовища. Тому істини чи дійсні властивості об'єкту ми можемо оцінити за допомогою результатів вимірювань. А в свою чергу результат вимірювань може визначатися як набір можливостей, який приписаний вимірюваній величині на основі наявної інформації і також з використанням імовірнісного підходу. Результат вимірювань складається з двох частин – вимірюваної величини і невизначеності вимірювань.
Якщо вимірювана значення величини є найкращою оцінкою його дійсного чи істинного значення, то невизначеність вимірювань є чисельною характеристикою ступеню довіри до проведеного виміру та отриманого значення вимірюваної величини. Тобто, іншими словами, є оцінкою якості вимірювань. Згідно теорії невизначеності вимірювань, яка була розроблена та представлена у документі JCGM-100/2008, вся інформація про вимірювання, всі знання про вимірювання можуть бути оцінені і визначені через розподіл ймовірності. В свою чергу, розподіл ймовірностей може бути характеризованим рядом параметрів. І насамперед, це центр групування випадкових величин, які ми називаємо математичним очікуванням. І також інший параметр основний – це міра розсіювання можливих значень відносно математичного очікування. І він називається дисперсією. За виміряне значення величини приймається оцінка математичного очікування, приписаного до величини розподілу, а квадратний корінь з дисперсії визначає стандартне відхилення. І тому ми можемо сказати, що невизначеність вимірювань, можна сказати, що це невід'ємний параметр, тобто у більше чи дорівнює нулю, який характеризує розсіювання значень величини, яка приписана у вимірюваній величині на основі використаної інформації. Тепер ми з вами давайте розглянемо процедуру оцінки невизначеності вимірювань. Вона складається з декількох етапів. І перший етап, на першому етапі ми проводимо аналіз самої процедури вимірювань і також аналіз самої вимірюваної величини. І це ми робимо за допомогою так званої діаграми Ісікави, або ще її називають риб'ячою кісткою. І ми на цьому етапі визначаємо всі можливі параметри, які можуть впливати на сам процес вимірювання. На другому етапі ми робимо складання самої функції вимірювань. І ця функція вимірювань, вона зв'язує вимірювану величину з величинами, які впливають на точність вимірювань. Самі формули ви бачите на слайді. Третій етап, ми на ньому вже розглядаємо ці величини, які використовуються у функції вимірювань і які впливають певним чином на результат вимірювань. Четвертий етап – це обчислення вимірюваного значення величини і формули ви теж бачите на слайді. П'ятий етап, ми на ньому розраховуємо стандартне значення невизначеності. І бачите, так, досить складна формула. І шостий етап – це обчислення розширеної невизначеності або інтервалу охвату. Коли ми говоримо про процес оцінювання невизначеності вимірювань, то ми проводимо його за допомогою різних підходів. І вибір того чи іншого підходу залежить як від обсягу, так і від виду вихідної інформації. І цю оцінку ми можемо проводити, наприклад, за допомогою закону поширення невизначеності або закону поширення розподілів або різних емпіричних підходів. Тепер, як висновок щодо самої процедури оцінки невизначеності вимірювань, треба сказати, що кінцевою метою цієї процедури є обчислення інтервалу охвату,
і які при заданій ймовірності охвату буде вміщувати всю сукупність можливих значень, які приписуються вимірюваній величині. Інтервал охвату він може характеризуватись двома способами. З одного боку, це може бути аналіз з боку розподілу ймовірності, що приписується вимірюваній величині, або ми можемо його оцінити на основі виміряного значення величини та розширеної невизначеності. Ну що треба також відмітити, що ступінь довіри до отриманого результату вимірювань буде визначатися ймовірності охвату. Що ще важливо? Важливо запам'ятати, що в основному оцінку невизначеності вимірювань ми проводимо до кількісних значень чи кількісних величин. Для оцінки невизначеності вимірювань можна використовувати різні підходи, які прописані в різних міжнародних керівництвах та настановах та міжнародних стандартах. І на цьому слайді ви бачите перелік таких документів, в яких і прописані підходи щодо оцінки, і сама дана теоретична база цього поняття. Хочеться зупинитись на міжнародному стандарті ISO/TS 20914 2019 року Medical Laboratories Practical Guidelines for the Estimation Measurement. В цьому стандарті надано практичні вказівки щодо оцінки та вираження невизначеності вимірювань. Також застосування оцінки невизначеності вимірювань до результатів кількісних вимірювань, які отримані на межі прийняття медичного рішення, систем тестування на місці лікування пацієнтів. І також при отриманні якісних методів, які можуть бути частиною того чи іншого вимірювання. Більш детальні вказівки цього стандарту ми надаємо як додатковий матеріал до цього курсу. Дякую вам за увагу.